огороджувальним вогнем. Вогонь! Двадцятишестирічний кулеметник Максим, затамувавши подих, вдивляється у темне небо. Він знає, що там ховається ворожий шахет. Чоловік вже 2 роки служить в мобільній вогневій групі, захищаючи одне з південних міст України. Каже, від його пильності залежить життя мирних людей. Подається команда про загрозу нанесення ударів ворожими безпілотниками. Ось, після чого, після отриманого сигналу, ми озброїмось, висуваємось на вогневий рубіж, на свою вогневу точку, після чого ми згідно з своїх кожен своїх задач прослуховуємо, візуально спостерігаємо повітряний простір. За словами бійців, вночі вкрай важко збивати безпілотники, адже вони мають чорний колір, що робить їх важко помітними в темряві. Саме найважче, я вважаю, це коли ворожа ціль не уражена, усвідомлювати, що вона може пройти десь до якогось об'єкта і наробити там шкоди. Певно, найважче – це підтримувати себе в постійній морально-психологічній готовності. Тому для ураження ворожих цілей використовують комбінацію прожекторів та кулеметів. Для того, щоб вдосконалювати свої навички, кулеметники регулярно проходять практичні заняття з управління дронами, де відпрацьовують різні сценарії бойового застосування, а також обмінюються досвідом з іншими підрозділами. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.